Без трирічного відпрацювання Кабмін скасував обов'язкове працевлаштування студентів-медиків після закінчення вишу. Як це сприйняло у лікарському середовищі та хто тепер працюватиме у глибинці, розкажемо в деталях. Полудень, а хірург Дмитро Колотило вже прийняв 60 пацієнтів. Після поліклініки у нього ще робота – в стаціонарі. Навантаження велике, але й виходу немає. Працювати в селищі Мене, що на Чернігівщині, колеги не їдуть. То есть тут занимаешься и хирургией, и ортопедией, и травматологией, и урологией, и проктологией. Все это надо знать. Бракує 28 фахівців, розповідає головний лікар. Молоді спеціалісти з'являються, але після обов'язкових 3 років відпрацювання їдуть назавжди. А тепер керівництво боїться – взагалі залишиться без медиків. Лікарі в сільську місцевість їхати практично не будуть, а якщо і будуть, так це будуть одиниці. А в Київському медуніверситеті свято. Тут скасування розподілу сприйняли на ура. Буду рада, якщо скасують державне відпрацювання. Радіють і викладачі. Тепер їм не потрібно контролювати, чи доїхали молоді медики до місця призначення. Раніше держава вимагала від вузу судитися з недбайливими випускниками, щоб ті повернули гроші за навчання. Це дійсно порушення прав людини. Для того, щоб лікар працював в тій чи іншій лікарні, в тому чи іншому районному центрі, чи в тому чи іншому там селі в амбулаторії, йому потрібно, власне, не так багато. І гідні умови праці, і гідна зарплатня. У селищі міського типу Васильківка, що на Дніпропетровщині, знайшли вихід. Молодих лікарів намагаються утримати квартирами. Для цього перебудували молочну кухню під житловий будинок. Не вистачає в нас сімейних лікарів. На сьогоднішній день місто 22 сімейних лікарів, у нас працює 13. Ми чекаємо завжди молодих спеціалістів. Молоді спеціалісти у нас не затримуються. У новому будинку зможуть поселитися 10 родин медиків. У Васильківській лікарні впевнені, тоді молодих спеціалістів вистачатиме. Наталя Кулідяк, Сана Щербина, Костянтин Слюсар, Роман Рамуц. Деталі.